Проблема ж неприйняття потрібних, ну ми зараз не обговорюємо, бо насправді багато є, кожен законопроект треба говорити конкретно, але я згоден, багато правильних законопроектів, необхідних для країни, для економіки, вони не приймаються. І це ж причина не тому, що там от комусь там лінь натиснути на кнопку. Ну хоча є і такі у нас персонажі, які там роками в парламенті не з'являються, це вже інше питання. А це проблема в тому, що, на превеликий жаль, парламент – це середовище, де політичні групи, фракції, вони голосують, виходячи переважно з інтересів тих, хто давав їм гроші на вибори і хто зараз їх отримує. І відповідно в цій ситуації, от мені важко уявити, як цей уряд нинішній змусить, навіть якщо вони хочуть, хоча ну, є питання, можливо, дійсно там є якісь окремі люди, які в своїх галузях якісь проблеми хочуть вирішити, але загалом, на жаль, я не побачив цього ні в програмі діяльності уряду, тому що це був абсолютно порожній документ, який був, не мав жодної конкретики.